Це пані Аліна та її донька Марія. Дівчинка перейшла у третій клас. Мати каже, завжди готові до нового навчального року у школі, зокрема і до психологічної адаптації. У нас завжди налагоджений режим сну, їжі, відпочинку, тому дитина не перестає займатися влітку. Дитина вивчає іноземну мову, займається математикою, письмом, танцями, тому вона в режимі завжди. Незалежно від пори року. Пані Аліна згадує перший клас. Каже, півроку навчання для Марії минули складно, хоча вона заздалегідь познайомилася з вчителем і займалася вдома. Складно звикнутися з цим. Півроку пройшло, підтримки, заботи, чогось смачненького, трішечки розваг і все добре. Підтримує свою дитину і пані Валерія. Її син Тихон закінчив другий клас. Жінка каже, бувало, що хлопчик не хотів йти до школи та вчитися, але турбота та розмова з ним допомогли поліпшити мотивацію, тож ділиться порадами. Потрібно раніше вставати до школи, так, раніше лягати спати, це також, тобто режим сна обов'язково, ще щоб більш витримки було, напевно, в заняттях. Порадами, як психологічно підготувати дитину до школи, ділиться і пані Валентина. Вона працює няною. Треба виховувати дитину. Це і є любов. З дитиною треба розмовляти, все показувати, все поясняти, тому що дитина, вона ще не вміє. З думкою дніпрянок згодні й фахівці. Дітям треба показувати, роз'ясувати, ходити на екскурсії. Не розуміє якихось процесів, а вона вже це вивчає на уроках там довкілля, так, і їм важко ще й через це. Да. Фахівці кажуть, аби підготувати дітей до школи без стресу, варто виконувати три головні рекомендації, а саме мінімізувати використання гаджетів, збалансовано харчуватися та дотримуватися режиму дня та сну. Та аби дитина хотіла йти до школи, навчатися та робити домашнє завдання, батькам варто починати з себе та показати приклад, що школа – не проблема, наголошують психологи. Такий біч постійний. Тому, якщо ви хочете, щоб у дитині була цікавість до навчання, цікавість до взаємодії в колективі, дайте зрозуміти, що школа – це не проблема, а це пригода. Якщо вам це вдасться, наступні кілька років дитина сама буде адаптуватися до кожного класу. Вікторія Горохова, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».